Ще на Абдалі в Сімферополі відібрали кілька гектарів. Відео з новими парканами, які відгороджують землю для християнських поховань, зняв перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. За його інформацією, за парканом від 3 до 7 гектарів. Саме на 7 гектарах наполягала окупаційна влада Сімферополя. Мовляв, на Абдалі закінчуються місця, а на його мусульманській частині є вільні гектари. В обмін мусульманам пообіцяли компенсувати землю в іншому місці. Окупаційна адміністрація начебто знайшла 100 гектарів за містом, але досі не змогла оформити всі необхідні документи. Окупаційний муфтіят відмовчується. За словами головного редактора газети «Крим» Бекіра Мамутова, такий обмін нерівноцінний. Земля на мусульманському кладовищі дорожча за землю на новій ділянці. Понятно, что новое кладбище будет достаточно отдалено от города. Вот. А здесь, видимо, вот положен глаз, так скажем, на территорию, которая прямо возле кольцевой автодороги. И это гораздо ближе к городу. Соответственно, эти земли ценнее. Вот. Возможно, что здесь есть какой-то, так скажем, и финансовый интерес, исходя из того, что однозначно эти земли будут котироваться дороже, конечно, чем те, которые там на новом, уже, так скажем, на 3-м Абдале.